Уже втретє грандіозне спортивне свято відбудеться у нашому місті. Щороку воно все більше набирає обертів, а лави спортсменів поповнюються. Перший фестиваль проходив на звичайній площадці во дворі. В обычном дворе, где жилые дома. На первом фестивале тогда в обычный двор приехало около 1500 человек, и реально двор не вмещал. Цього року на фестивалі очікують 10 тисяч учасників, а ще 100 віп-гостей із США, Великобританії, Австралії, Іспанії, Чехії та інших країн. На відвідувачів фестивалю чекатиме серія спортивних тренувань з бодібілдингу, паркуру, фрірану, фітнесу, пілатесу та сучасних танців. Тож сумно точно не буде, програма дуже насичена, але є і заборони. Так, від шкідливих звичок потрібно буде відмовитися. Ідеологія воркауту співпадає з корпоративною етикою Інтерпайпу. Саме компанія стала надійною підтримкою для організаторів спортивного свята. Зможете собі представити металурга, який не може підтягнутися 3 рази, або 5 рази, або 7 разів. Вот я тоже не могу. Но по статистике, которая ведется нашим медицинским центром, из 10 человек, которые хотят устроиться к нам на работу, трое из них не могут этого сделать по медицинским показаниям. А от ті, кому пощастило таки працювати на заводі, обов'язково прийдуть на фестивальний причал. Я уверен в том, что наши работники придут на фестивальный причал и не только попробовать свои силы, но, возможно, они даже поборются за какие-то рекорды. Сама профессия металлург предполагает силу, мощь, здоровье, так что среди, может быть, даже и рекордсменов этого фестиваля мы увидим каких-то наших сотрудников. А поборотися таки буде за що, адже в планах у спортсменів встановити кілька світових рекордів з воркауту. Підтягування на одній руці. Подтягивание на перекладине с дополнительным весом в 32 кг на поясе. Отжимания на брусьях с дополнительным весом в 48 кг на поясе. И еще очень много там дисциплин будет. Протягом дня учасники фестивалю змагатимуться між собою в 6 номінаціях. Основні – це підтягування на одній руці, віджимання на брусах та конкурс на перекладині. Переможці отримують право на участь в наступному фестивалі здорового способу життя 2014. Ольга Сидоренко, Олександр Лянкевич. Деталі.